Які настрої панують в суспільстві перед Новим роком та як на це реагують політики? Сімейна медіація, хто приходить на допомогу сім'ям у кризових ситуаціях? Вокал, гітара, гармоніка і тамбурин. Чи важко бути людиною оркестром і працювати в стилі блюз? Про ці важливі та актуальні теми впродовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас! І я нагадую нашим глядачам, що ви теж можете долучатися до нашого ефіру. Будь ласка, телефонуйте до нашої студії за номером 0800 50 13 66 або заходьте на нашу сторіночку на Facebook. Вона виглядає ось так. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі і запитання, які би хотіли поставити гостям нашої студії, у коментарях або у повідомленнях. Ми обов'язково їх будемо озвучувати. І розпочинаємо нашу програму. Вітаємо в нашій студії гостю Анна Малкіна, політолог, доктор політичних наук. І будемо говорити сьогодні, власне, про те, до чого готове суспільство у нас перед новорічними святами. І ми пам'ятаємо, у нас остання програма була в п'ятницю, і сьогодні ми вийшли після вихідних, але і в неділю, і вчора, в понеділок на Майдані в центрі міста були акції протесту. В неділю акція мала назву символічну «Кава на Майдані», а вчора, власне, активісти, журналісти і деякі депутати, правозахисники вийшли, тому що не погоджуються з вироком, який отримав один з організаторів тітушок Юрій Крисін. Власне, все одно в суспільстві залишаються такі теми, до яких воно не байдуже. Але це певна частина суспільства, тому ми не можемо говорити про масовість таких заходів. Власне, які теми залишаються наразі актуальними і на які суспільство реагує протестами? Ну, по-перше, треба одразу зазначити, що протестні акції – це нормально, це явище будь-якого демократичного суспільства або суспільства, яке знаходиться в трансформаційному стані, тобто переходить до демократії, і в конституціях всіх демократичних держав записано, що люди мають конституційне право на протест. Коли протести відбуваються, це означає, що є діалог або, принаймні, наявність можливостей для такого діалогу між представниками громадянського суспільства і безпосередньо органами державної влади, які за допомогою таких акцій можуть дізнатися про настрої, як ви кажете, людей. На що люди звертають увагу? Ви знаєте, люди сьогодні перед святами, вони дійсно звертаються, напевно, що увагу на те, яким чином відсвяткувати Новий рік, що як накрити стіл, що приготувати, адже проведені чисельні були дослідження в грудні, з'ясувалося, що новорічний стіл, вартість новорічного стола зросла вдвічі, що українцям не стало легше в цьому році жити, попри те, що чисельні реформи начебто були запроваджені. І люди в першу чергу думають про це, і тому на вихідних ті акції протесту, які відбулися, вони були не чисельними. Тобто вони не стали такими, які б вивели на вулиці дійсно десятки тисяч осіб, що стало, можна було б назвати масовою акцією. Тому казати про те, що це акція, яка дійсно може вплинути істотно на представників влади, ми не можемо, але те, що вона сама по собі відбулася, відбулися, точніше, у Межині, це акції, це, ну, нормально, скажімо так, нормальний політичний процес. Журналісти, які вчора брали участь в акції щодо пана Юрія Крисіна, вони звертали увагу на те, що немає жодної реакції ні від президента, ні від Арсена Авакова, ні від інших посадовців. Власне, реакції на те, що люди не погоджуються, активісти не погоджуються, правозахисники не погоджуються з тим вироком, який було винесено. На вашу думку, чи має все ж таки бути реакція на такі резонансні справи? Якщо ми подивимося на те, що відбулося, ну, скажімо так, на рішення суду, то сам по суті ми зараз абстрагуємося від тієї ситуації, яка в нас в Україні є, а подивимося на судову гілку влади. Вирок суду, він не має, не повинен, точніше, мати, не повинен бути політично вмотивованим. І тому, відповідно, реагувати представникам влади, тобто суб'єктам політики, і тим більше негативно або позитивно на те рішення, яке виніс суд, ну, вони за великим рахунком не мають
цього робити. Це якщо, знову ж таки, абстрагуватись від українських реалій. Але, на превеликий жаль, у нас дійсно судова гілка влади, яка має бути деполітизованою за свою суттю, вона такою не є. І значна частина рішень, вони, я не буду казати політичною вмотивованими, але вони мають політичне або підґрунтя, або приймаються під тиском політичним в тому числі. І сказати, що вони ці рішення, які виносяться судом, є справедливими, а суд має бути синонімом справедливості, ми цього сказати не можемо. Чому такий є вирок, чому вийшли політики, чому вийшли депутати, знову ж таки, на протест, чому вийшли представники громадськості і чому не було реакції з боку, да, з представників влади. А тому що, ви розумієте, в нас же немає реакції взагалі і немає результатів, точніше, щодо розслідування справ, які відбулися на Майдані. Де результат? А це, власне, їх вирок немає. Щодо однієї з таких, да, справ, щодо вбивства журналіста і це Варенії. І, звичайно, і це частина оцієї загальної справи, яку, як казали в нас ведучі, да, провідні політичні партії, кандидати на пост президента, ще на виборах, вони казали про те, що це справа честі, завершити, да, розслідувати, провести розслідування об'єктивне і завершити цю справу протягом найближчих, ну, місяців, навіть не років. Але результатів немає. Чому їх немає? Тому що в нас не відбулося зміни еліт. Якщо в нас одна еліта, контреліта, змінила еліту правлячу злочину, яка була за часів Януковича, то тоді б, напевно, що були підстави для того, щоб провести такі об'єктивні розслідування. А оскільки в нас цього не відбулося, в нас, по суті, просто перемішалась колода кар, да, колода залишилася та ж сама, то, відповідно, немає і зацікавленості, і немає політичної волі, тобто я під політичною волю розумію вміння, інтенцію, тобто намір перетворити на конкретну дію. Оцієї політичної волі також немає, немає розслідувань, немає вироків, або вироки, які є, вони є такими, як ми побачили, і, ну, які навряд чи асоціюються у людей, причетних до таких трагічних подій, зі справедливими вироками. Якщо реакції і не буде, чи має шанс цей протест, ця акція набути більшої масовості? Ви знаєте, я думаю, що поки що станом на зараз, об'єктивно, немає підстав стверджувати, що вона може бути масовою. Але є ще, скажімо так, законні шляхи і законні методи, я маю на увазі методи, які знаходяться в межах правового полю, за допомогою яких можна, ну, домагатися справедливості, можна подавати апеляції, можна подавати касації. Я думаю, що можна звертатися в Європейський суд з прав людини. Це також одна з опцій, яка є довготривалою за розглядом, але вона є доступною, і тому механізмів правових для все ж таки того, щоб добитися справедливості, вони є. Але масовості я тут не можу спрогнозувати, але те, що є такі акції, те, що медійні приводи створюються, і люди хоча б можуть подивитися, що насправді відбувається, і просто бути поінформованими, то це дуже-дуже важливо. І що стосується ще протестного руху на підтримку Міхеїла Саакашвілі, який зараз нібито не настільки помітний, але, власне, інформаційне поле жило цими приводами, власне, протягом всього грудня. На вашу думку, як буде розвиватися ситуація стосовно цього політика? Тут також можна декілька робити прогнозних сценаріїв, тому що сказати з високою долею вірогідності, що буде от саме так, ми не можемо. Але яким чином можуть події розвиватися? По-перше, дійсно, от з усіх акцій протесту, які останніх там декілька місяців відбувалися у Києві, акції протесту, пов'язані з Міхеїлом Саакашвілі, вони продемонстрували найбільший масовий потенціал. Тобто більше, ніж на його акції протесту, оці всі рухи, марші проти імпічменту, людей не вийшло. Тому можна стверджувати, що деякий оцей потенціал є, напевно, що він може не суттєво збільшуватись, але перерости в Майдан, дякувати Богу, як на мене, то дякувати Богу, цей протестний рух не зможе. Тому, можливо, в наступному році будуть продовжуватися подібні акції, вони будуть пригортати увагу з одного боку української громадськості, з іншого боку наших європейських, американських партнерів, дружніх до України, скажімо так. І у такий спосіб можна буде вимагати від політиків, від політикуму чинного прийняття законодавчих рішень, ну, в першу чергу, наприклад, тих, які стосуються створення
антикорупційного суда, да, для завершення цієї антикорупційної реформи. Це один варіант. Другий варіант, він може пов'язаний з тим, що Саакашвілі піде на діалог або змусить піти на діалог президента Порошенко і може виникнути якась форма взаємодії. Адже, якщо ми подивимося на вимоги, які Саакашвілі висуває, то він же не пропонує нічого зробити, окрім того, що вже записано в конституційній в коаліційній угоді, точніше, але, що було обіцяно президенту. До імпічмента президента. Так, імпічмент – це теж нормально. Це ж не заклик до імпічменту. Питання ж не в тому, щоб президента усунути в порядку імпічменту прямо зараз зі свого поста. Питання в тому, щоб прийняти відповідні закони, за допомогою яких така механізм. Процедура зможе стати реальністю. Маємо зараз дзвіночок. Будь ласка, представтеся, з якого ви міста, і ставте своє запитання нашій гості. Слухаємо вас. Слухаємо вас, говоріть. Так, політологу цьому, чому на Україні не виконуються рішення судів? Які рішення судів? З 11 року, у мене рішення суду є. Інвалід Чорнобиля, 3 група. Микола Янович сказав, що у державі кошти. Арсеній Петрович те теж. 6 років лежить. З першого січня року судом було вирішено, що мені платили за це. Ну, 6-8-10. У мене третя група 6 мінімальних пенсій. Так. В жовтні 11 року мені один раз виплатили те, що ну, положено. І по цей день. Все, кажуть, у держави кошти кончились. Дякуємо вам за запитання, ми вас почули. Ну, тут, насправді, навіть не знаю, як трактувати питання довіри до судової системи чи питання виконання рішень. Тут, так, да, тут навіть мова ж йде не про те, от глядач каже про те, що рішення суду є, але мова йде навіть про те, що не виконується те рішення, яке судом було винесене, наскільки я зрозуміла, позивача це рішення задовольнило. І є рішення, а виконання немає. Да, проблема, тут навіть важко щось порадити або знову звертатися. От в такій ситуації, ну, я не юрист, і тим більше, що тут треба всі деталі справи знати, але єдине, що можна порадити, це знову звертатися до суду, ну, надавати інформацію про те, що не виплачуються ці гроші, і, відповідно, знову ця тяганина судова, вона буде може продовжуватись у глядача ще дуже-дуже довго. Да, є оця проблема, яка, ну, це такий, знаєте, замкнене порочне коло, яке... Досі вона, на жаль, не вирішена, але ми рекомендуємо звернутися до юристів, аби докладніше вивчити справу і знайти шляхи до вирішення цього питання. Але в будь-якому разі дякуємо вам, звісно, за дзвіночок. Хочеться ще запитати у вас, згідно з свіжих даних, які оприлюднив Центр Разумкова, більшість українців наразі виступають проти реформ, які були прийняті у 2017 році або які заплановані на прийняття на наступний рік. На вашу думку, чому такий низький рівень довіри? Наразі. А ви знаєте, тут справа в тому, що довіра не тільки низька до реформ, а довіра дуже низька до органів державної влади. От, ну, знову ж таки, нещодавно проводилося опитування, згідно з яким найвищий рівень довіри має тільки армія. Це серед усіх органів державної влади. Напевно, це тому, що самі люди, громадяни України, цю армію створили, вклали в неї гроші. І от армії вони довіряють. Решта органів державної влади мають надзвичайно великі антирейтинги. Відповідно, через оцю недовіру загальну немає довіри і до реформ, і немає довіри до тих рішень, які владою приймаються. Більше того, реформи, ну, давайте відверто, будь-яка реформа і будь-які реформи, точніше, які проводилися навіть в країнах-сусідах наших, в тій самій Польщі ще в 90-х роках, вони не зустрічали підтримки серед людей, тому що всі зміни, будь-які зміни, вони зустрічають опір, це природньо для людини, не бажає Це психологічна така річ, але суспільство це переживали, і коли люди бачили результати від цих реформ, то тоді вони казали, так, реформи були потрібні. В нас зараз взагалі ми не можемо казати про те, в людей є недовіра до реформ, тому що 26 років люди були обдурені. Вони знають про те, що вони будуть і в майбутньому, очевидно, що ситуація не зміниться. Але таке опитування, такі опитування, точніше, довіри чи недовіри,
до реформ треба дивитись в динаміці, тому що реформи в цьому році фактично тільки стартували, більшість з них стартувала на рівні законодавства, на папері, по суті. І треба дивитися, яким буде хід цих реформ, як будуть люди відчувати на собі ці реформи, і як вони відповідно до них будуть ставитись. А єдина реформа зараз, яку на собі відчули люди, і які вкрай негативно її зустріли, це пенсійна реформа, да? Тому що начебто пообіцяли збільшення пенсії, але пенсіонери вийшло деяке осучаснення, да, але воно незначне. Але пенсіонери не зрозуміли, на основі яких критеріїв їм ці пенсії перераховували. Більше того, інфляція, яка відбулася за оцих декілька місяців, вона з'їла все це підвищення пенсії. Тому зрозуміло, що ніхто нічого не відчуває. Але і у нас є ще один дзвіночок. Зараз ми продовжимо нашу розмову буквально за хвильку. Будь ласка, ставте своє запитання, представтеся, звідки ви? Алло? Так, слухаємо вас. Доброго дня, Дніпро. У мене до ваших гостей таке запитання. Ви знаєте, от хають владу і майдани влаштовують, але вони ж не появились, будь зна звідки. Їх привів Майдан. Значить, во всьому виноват Майдан, який привів цю владу. Ваше мнення, дякую. Можна призначувати винних, дійсно, розчарування від тих результатів, які сьогодні є у суспільстві, воно дуже-дуже високе. Я тут погоджуюсь. Є об'єктивні закони, в тому числі революційні закони. Після кожної революції починається контрреволюція, відкатна хвиля. І, ну, скажімо так, дуже часто, да, буває так, можна класика процитувати, що революцію роблять романтики, а користуються результатами негідники. Тому це об'єктивна реальність, ну, скажімо так, життя людства, життя суспільств і розвитку політики. Після революції помаранчевої десь років тому, то теж було десь деякі приблизно, да, приблизно було те ж саме розчарування, оце зниження. І зниження, як розвивалася подія. Да, і зниження, до речі, і протестних настроїв, і всього ця апатія, вони є властивими для суспільств. Але я вважаю, все ж таки, це наш шлях, да, український, на превеликий жаль, це наш шлях у такі революційні. Ми пережили вже дві революції і ми не можемо нічого з цим робити. Але от, на моє переконання, дуже багато зроблено позитивного. Наслідки, точніше, позитивні, вони також є. І я сподіваюся, що все ж таки після там, ну, декількох, можливо, електоральних циклів, все ж таки сформується політичний клас в Україні, який буде здатен змінити політичну систему, змінити економіку, відповідно, соціальну сферу і дати результат, ну, на який може претендувати Україна. На вашу думку, які виклики має зустріти в наступному році влада, аби бути готовою до 2019 року, який стане роком виборів? Да, весь цей наступний, точніше, рік Україна буде переживати передвиборчу кампанію, яка негласно вже стартувала. Вже ми бачимо, що починаються передвиборчі кампанії у політичних партій, тому що президентські вибори, які в часовому плані будуть передувати парламентським, вони по суті будуть підготовчим етапом, але вони підуть в зв'язці разом. Спочатку президентські, потім парламентські, і це буде одна така фактично єдина передвиборча кампанія. Жити буде важко, важко в якому плані, дуже, напевно, що важко буде домовлятися парламентським фракціям в парламенті приймати закони. Буде важко домовлятися політичним опонентам, які сьогодні позиціонують себе як опозиційний табір. Бо з одного боку опозиція, якщо вона хоче мати результат, повинна об'єднати свої зусилля і хоча б щонайменше запропонувати одного об'єднаного кандидата в президенти, а потім на парламентських виборах зайти єдиним фронтом в парламент для того, щоб стати дієвою силою. Але в таборі опозиції також чимало є проблеми суттєвих протиріч, які вони, напевно, що не зможуть вирішувати, будуть демонструвати українцям ще чимало сюрпризів і політичних скандалів в тому числі. Тому буде цікаво в плані, скажімо, там буде багато медійних приводів, про які можна буде поговорити, але в той же час буде дуже-дуже важко, тому що політичний процес, ну, принаймні, законодавчий процес може суттєво загальмуватися в наступному році. Будемо дивитися, як розвиватимуться події, звісно, коментувати їх у цій студії. Дякуємо вам дуже за розмову. Анна Малкіна, політолог, доктор політичних наук, була гостею нашої студії, прямого ефіру, програми «Важливо про…»
Дякую.